Проект держбюджету 2020-го готовий до другого читання Верховній Раді. Принаймні, в цьому запевняє Кабінет міністрів України. Уряд врахував внесені парламентом ще в першому читанні зміни. А напередодні прем'єр-міністр Олексій Гончарук презентував основний фінансовий документ країни. В Міністерстві фінансів вже заявили, що законопроект 2020-го буде істотно змінений. То з чим відрізняється вже друга версія держбюджету, яку запропонує уряд на розсуд народних обранців, з'ясовували мої колеги. Макропоказники переглянули, і уряд презентував вже другу версію держбюджету на 2020 рік. Його дефіцит в амбітних планах на рівні 2,09% ВВП. Натомість курс долара знизили із 28 до 27 гривень. Більш ніж на 14 мільярдів гривень зросли доходи, а видатки – на 10 мільярдів. Як і в попередньому варіанті, найбільше із державної казни виділять грошей на безпеку та оборону. Втім, на останню все-таки дадуть більше. Без змін залишиться видатки на дороги, фінансування пенсійного фонду та субсидій. Натомість медицині та освіті вирішили грошей дати більше. А от видатки на фонд регіонального розвитку навпаки урізали. Українців потрібно вчасно рятувати, вважає прем'єр-міністр. Саме тому значну частину витрат в медицині спрямують на екстрену допомогу та фінансування програми «Доступні ліки». Ми спробуємо врятувати всіх тих, кого держава може врятувати. Через вдосконалення системи екстреної допомоги, через ліки, через допомогу для необхідного лікування. В освіті хочуть вкладати кошти в створення опорних шкіл та покращення її в селах. А от від інтернатів хочуть відмовитися. В наступному році ми закладаємо серйозний ресурс для того, щоб почати трансформувати систему інтернатів в систему догляду за такими дітьми. Пенсії зростуть, проте не набагато. В цілому на пенсії виділять 173 мільярди гривень. Втім, пенсіонерам старше 80 років піднімуть виплати на 670 гривень. Надбавки на догляд за одинокими пенсіонерами старше 80 років, тобто це люди, які, як правило, самі взагалі не можуть себе обійти, тобто самі справитися з своїми життєвими обставинами, за ким нема кому доглянути і які вже є літніми. Фінансування субсидій вирішили залишити без змін, а це 48 мільярдів гривень. Втім, пояснили, пільгу отримують лише ті, хто її потребує. Цей вид допомоги залежить від, в першу чергу, від доходів матеріального стану людей. І ми не змінювали абсолютно ніяких критеріїв для цієї програми. Навпаки, ми додали нещодавно декілька категорій, наприклад, для дитячих будинків сімейного типу. Соціальні стандарти залишилися без змін. До збільшення рівня прожиткового мінімуму просуватимуться поступово, кажуть в уряді. Основне завдання для України – перестати нарощувати борги та боротися із бідністю. Подолати бідність – наша задача на 5 років. Це означає, що за підсумками там, 5-річного нашої роботи в Україні не повинно залишитися людей, які отримують менше, ніж реальний прожитковий мінімум. При цьому підвищувати податки уряд не збирається, а наповнювати державну скарбницю планують за рахунок приватизації, легалізації ігрового бізнесу та залучення інвестицій. При цьому Гончарук спростував інформацію про припинення співпраці з МВФ. Я кожен день зустрічаю в засобах масової інформації якісь маніпулятивні там статті, історії про те, що нібито хтось прийшов, прийняв рішення, заморозив програму і так далі, і тому подібне. Це не відповідає дійсності. У нас абсолютно нормальний робочий процес. Другий варіант фінансового документу із внесеними змінами уряд рекомендуватиме Раді прийняти у другому читанні. Планується, що парламент розгляне держбюджет на наступний рік 22 листопада. Світлана Бойко, новини «Правда тут».